Ми вже розповідали вам, що вихованець кадрів США Родіон Сирбо завоював бронзу на ювілейному турніру з боксу на призи Андрія Котельнікова, який цього річ має статус чемпіонату України з боксу серед молоді. У змагання взяли участь 196 учасників з різних куточків України. У фіналах глядачі побачили 13 яскравих поєдинків, в кожному з яких була справжня запекла боротьба. А сьогодні ми зустрілись у Фоці, де тренуються наші боксери. До речі, їх досить багато. І серед них тренується і бронзовий призер чемпіонату України. Дуже класно, але кажуть, що ти мог більше взяти. Трішки підвело самопочуття, тому що захворіли. Ми ще перед змаганнями їздили на збір тренувальний. Ну, я не знаю. Просто прохолодно щось було, так прихворіли. От. Ми їздили до Львова, туди ж саме. Там ми спочатку тренувалися, а потім вже там проводили змагання. От. Тренер каже, що він тобі був по силам. Можливо, і так. Якщо б краще думав головою, так вийшло б. І руками думав. Ні, ну все одно приємно, з Київської області вас тільки троє. Почуття які? Я навіть не знаю, особливо ніяких. Треба тренуватися, дивитися на помилки, які є, і виправляти їх. Так ти програв практично виход у фінал, да? Я так розумію? Так? Виход у фінал програв. А у фіналі був теж хлопець гарний чи так? Так, був гарний хлопець. Майстер спорту. Тренер щось тобі підказує, щоб був по силам цей бій, і ти повинен бути у фіналі, і була б срібла як мінімум, так? Ну, скоріше всього так. А ще коментарі нашого тренера, який його підготував. Там збор був перед Україною, і він з ним в парах працював, ну, розбирався з ним. А тут щось вийшов, то ли приболів, ну, неправильно... Неправильно бой построїв, і в итоге проіграв. Виграв би бой, виконав майстера спорту. В фіналі там у нього там серйозний був би товариш, там учасник чемпіонату світу, він і перший став в итоге. Ну, жеребьовка була хороша, ще бой обязан був виігрувати, ну так вийшло. Вообще його ранга, його уровня боксера у тебе зараз є ще, или він как бы сейчас один із сильніших? Ні, є ще несколько, пару чоловік ще, які призери України, чемпіони України є. У него есть с кем сравнивать, чтобы есть как бы к чему стремиться, как идти дальше. То есть он не загордится, не? Что он бронза. А что гордиться? Надо работать. Ему гордиться-то особо нечем. Ну, мог бы больше сделать. А что далее? В Белой Церкви весной мастерский турнир тоже. Ну, за первое место мастер спорта. Будут туда готовиться. Туда он тоже будет готовиться? Ну, он там еще Кудрин. Кудрин тоже провел... Три боя, у него 28 человек в весе было. Три боя провел и даже без медали остался. Два боя выиграл, третий проиграл. Ну, проиграл, проиграл чемпиону Украины, который он уже второй раз проигрывает. Как бы, вот тоже будет готовиться. Повезло, скажем. Как не повезло? Где-то не хватает у него еще. Он ему второй раз киевлянину проигрывает. Приглашаешь кого-то с детей, могут прийти, позаниматься, или у тебя сейчас полный комплект? Пусть приводят, и девочки сейчас занимаются. С 6 лет и старше можно приводить. И телефон московского ФОКа узнать, когда тренировки, да? Да, пусть звонят на ФОК сюда, на московский, там расскажут, когда тренировки.